перевезення вантажів дорогами загального користування. Відповідно до пункту 22.5 правил дорожнього руху встановлені граничні обмеження фактичної маси транспортних засобів на автомобільних дорогах загального користування державного значення понад 40 тонн, на автомобільних дорогах загального користування місцевого значення понад 24 тонни. Крім цього, з метою збереження автомобільних дорог області та недопущення їх руйнування, головою облдержадміністрації видано розпорядження від 17.06.2020 року номер 286 про обмеження руху вантажних транспортних засобів автомобільними дорогами загального користування у спекотний період під час підвищення денної температури повітря понад 28 градусів за Цельсієм. Службі автомобільних доріг у Полтавській області, нині служба відновлення та розвитку інфраструктури у Полтавській області, та державному підприємству Агентства місцевих доріг Полтавської області рекомендовано вводити обмеження руху транспортних засобів, маса яких перевищує 24 тонни, або навантаження на віз яких перевищує 7 тонн у спекотний період з 10 ранка до 22 години на окремих ділянках автомобільних доріг загального користування шляхом встановлення відповідних дорожніх знаків та інформаційних щитів.